Маємо втрати, але маємо і перемоги. Ворог просувається далі на Авдіївському напрямку. Росіянам вдалося захопити Керамік та Новокалинове. Про це повідомили аналітики проєкту Deep State. Водночас є звільнені від ворога позиції неподалік Креміної, біля Ямполівки. Можна почати з більш хорошого, це синьої зони в районі Ямполівки. Було продемонстровано відео дуже класне, де бійці 23-ї ОСБ і 63-ї МБР продемонстрували такі класні і круті дії, які з мужністю і відвагою вони пішли, звільнили посадку, позицію, зачистили її від ворога. Відповідно, ми бачимо там певні просування і синю зону. У США вже заявляли, що Україна почала отримувати певні позиції з першого пакету поновленої допомоги. Але, вочевидь, логістика в умовах воєнного часу не може бути блискавичною. Про ситуацію із боєкомплектом без прикрас розповідають у 148-й артилерійській бригаді, яка тримає оборону на Сході. БК, звісно, нехватка. Якщо порівнювати первоначально, що ми могли пуляти по сотні в день, то зараз це просто 30 – це розкош. Дали там 5-6. Частіше на заборону. Раніше більше отрабатували по якоїсь техніці. Тобто знаємо, що нам бувало і стріми скидали, бачили, по чому ми попадаємо, куди б'ємо. Зараз такого дуже мало, тому що в основному на заборону, знаючи, що десь б'ють по нашим, ми б'ємо в відповідь, щоб вони прекратили вогонь. Відчуваємо, коли нам вибиває список, що нам сьогодні приїде, що нам коробочка привезе сьогодні. Якщо привезе нормально, значить трошки десь там більше вирвали для нас, щоб ми трохи більше постріляли. Побільшало, значить розуміємо, що трошки десь якась партія підскочила, і нам трошки вирвали для нашої бригади трошки теж снарядів. Так само, я думаю, між собою теж бадаються, щоб трохи кожен хоче побільше мати снарядів, щоб більше стріляти. Відповідно, який напрямок, де більше тиснуть, туди більше дають. Боєкомплект від західних партнерів у дорозі, але на передовій бракує не лише його. Бійці кажуть і про гостру нестачу солдатів, і про виснаження від бойової роботи без регулярних ротацій. Надо люди, надо підтримка, тому що ресурс людський істощається, на жаль. Люди устають, хворіють, мають свойства. Морально втомляються і фізично. Це ж... Казачі, гармата, за боєм. Плюс, заганяй пацанів сюди. Виробництво Сполучених Штатів. Стабільно складна ситуація і біля Часового Яру, який ворог взяв за мету окупувати у найкоротші строки. Загарбники підступають до околиць, але їх щоразу зупиняють Збройні сили України. Про це розповідають бійці 225-го штурмового батальйону. Противника дуже багато гине, дуже багато знищують наші вояки. Але я вимушений підкреслити, що дуже багато противник має засобів БПЛА, які дуже сильно впливають на обстановку тут. Захисники кажуть, що нещодавно отримали нову бронетехніку, яка істотно змінила і логістику, і евакуацію з позицій. І можуть сказати напевно, у який спосіб можна зупинити постійні м'ясні хвилі супротивника. Я маю надію, що ми отримаємо артилерію найближчим часом, та яка була прогнозована, тобто снаряди. І реальну ситуацію це може змінити. Тому що я був свідком деяких подій рік тому, коли там на нас наступав Вагнер. У нас з'явилися касетні боєприпаси. І тоді ситуація реально змінилася. Ми там контрнаступали і мали успіх. Якщо у нас будуть далекобійні засоби, то я думаю, що наші керманичі відріжуть їм і логістику, і постачання. І ми зможемо вражати командні пункти противника. Але десь касетні боєприпаси вже працюють і роблять це на максимальних дистанціях. В мережі з'явилося відео з околиць села Рогове, що на Луганщині, за 80 кілометрів від лінії фронту. Касетні версії ракет «Атакамс» сумлінно зачищають ворожий полігон від російського сміття. В об'єктиві камери дрона понад 100 живої сили ворога. Маємо уточнення.
тимчасово живої. Олексій Пасак, 5 канал. Палає регулярно і дошкульно. Знову горить російський нафтопереробний завод, зокрема у Рязані. Все це силами української розвідки та безпілотників. Таку інформацію зранку оприлюднили в «Українській правді» із посиланням на джерела. Росіяни кажуть, що їхнє славнозвісне ППО відбило все. Одначе після специфічного звуку двигунів у небі сталися вибухи та запалало над Рязанню. Також буцімто відбили атаку і в Воронізькій області поблизу тамтешнього МПЗ. Країна-бензоколонка зазнає дошкульних втрат. Українські сили оборони намацали слабке місце окупантів. Говорить про це і світова преса. Що і куди долетіло на Росії та які наслідки матиме, розповість Олена Рибінська. Світає, край неба палає. Та до світанку на Росії ще було довго, а от влучання ударних безпілотників в НПЗ сталися близько 3-ї ночі, повідомляють місцеві самовидці. Губернатор регіону відразу заявив, що один дрон нібито вдалося збити силами могутніх російських РЕБ та ППО, звісно. Але скільки дронів долетіло, не каже. Одначе після характерних звуків двигунів згодом поблизу заводу пролунали 2 вибухи. На НПЗ вмить спалахнула потужна пожежа. До місця інциденту спрямували екстрені служби. Вони намагалися приборкати полум'я. Приліт на об'єкт Міноборони РФ не коментує. Також губернатор Воронезької області Олександр Гусєв каже, що безпілотник знешкодили й у передмісті Воронежа. Наслідки тамтешньої атаки уточнюються. Та крім пожеж і певної сатисфакції для українців, нальоти на російські нафтопереробні заводи ще й дошкульно б'ють по економіці РФії. На цьому наголосили у виданні «Політіко». Найперше, ціни на дизельне паливо для росіянців піднялися майже на 10% протягом останнього тижня, а вартість бензину сягнула 6-місячного максимуму. Та головно, пальне необхідне окупантам для ведення загарбницьких дій на нашій території. А такі удари ще й б'ють по військовій логістиці РФії. Ми на правильному шляху. Ми бачимо збільшення цін. Звичайно, що воно впливає і на логістику на передову, тому що це один з важливих ресурсів, які постачаються для ведення бойових дій. І все більше і більше після таких ударів воно буде і впливає на оці всі процеси логістичні, економічні. Як наслідок, Москва скоротила експорт палива до майже історичного мінімуму, пише «Політіко», посилаючись на колишнього офіцера британської військової розвідки. До того ж, українські сили промацали технологічну вразливість ворога, бо ж удари українських безпілотників по російських НПЗ прискорюють вплив західних санкцій. Відновити уражені об'єкти для Росії буде усе важче, зважаючи на відсутність певного західного обладнання. Коли московити бачать, що йде оця системна робота не один раз і у вікно Москов-Сіті, а дійсно по важливих об'єктах, воно впливає, воно дає теж і по моралі. Тому ми бачимо, що ми йдемо на правильному шляху. Наші сили оборони, які займаються безпосередньо цією діяльністю, вони демонструють дуже ефективну роботу, і це буде продовжуватися доки вони перебувають на нашій землі і взагалі живі ходять. Бавовна на нафтопереробному заводі у Рязані – результат роботи Головного управління розвідки Міноборони України. Про це повідомило інтернет-видання «Українська правда» від власних джерел. Додали, що мета операції досягнута. На об'єкті серйозні ушкодження. За словами співрозмовників, атаки зазнав також НПЗ у Воронезькій області. Наслідки уточнюють. Олена Рибінська, 5 канал.
Бити по Росії можна. Україна вже отримала дозвіл від кількох західних держав разом зі зброєю для таких ударів. Розповіла про це нова міністерка закордонних справ Латвії Байба Браже в інтерв'ю виданню «Європейська правда». Зробила й низку інших заяв. Сказала, що час у війні не грає на руку Росії, проте і є вкрай болісним для України. Латвія, як одна із очільниць коаліції дронів, робить усе, щоб повністю забезпечити ЗСУ безпілотниками різних типів. Наразі ми чуємо від наших партнерів вимогу, щоб західна зброя, яку отримує Україна, не била по цілях за межами України. Ви бачите, що цей підхід змінюється? Він може змінитися, але вже зараз є країни, які вже надали Україні зброю без подібних обмежень. Справді? Абсолютно. Звісно, не все оголошується публічно, і навіть краще не говорити це вголос до певного часу. Головне – вплив на полі бою, бо тут є вибір – чи говорити про щось голосно, чи просто робити те, що треба.